передачі про, яка складається також з моїх добрих друзів Олександра та Владислава. Наша апа називається Food Recycle Manager. Отже, представте. Food що? Recycle? Recycle Manager. Рецепт, так? Так. Отже, представте, в суботу зранку ви лежите, час двигається до обіду, ви хочете ще поспати, але також вам хочеться їсти. Вам доводиться вставати, йти на кухню, відкривати холодильник. І що ви там бачите? Кілька видів продуктів, ви не знаєте, що з них приготувати. Наша апа допоможе вам зберегти ваш час, щоб замість того, щоб ви серфили інтернет, шукали рецепти, ви просто берете нашу апу, відкриваєте, вибираєте продукти, які у вас є в холодильнику, і наша апа сама підбирає, які ви можете приготувати рецепт, і також може допомогти вам підібрати ще деякі страви, до яких не входять ваші продукти, але ви можете сходити і купити їх в магазині. Я вам зараз трішки наглядно покажу, як вона працює. Всім привіт! Я розповім вам трохи про нашу апу. Ми працюємо з ORM LabDB, яку написав Андрій. Це було найскладніше розібратися в ORM, оскільки ми раніше працювали з Шукер ORM. Це щось було досить таке нове для нас. Ми підключаємо зовнішню базу даних, потім робимо певну виборку та сайдемо в Expandable List товари, ну, точніше їжу по їхній категорії. Потім можна вибрати ту їжу, яку ми будемо вживати, натиснути на кнопку пошук, це Fly Button, і відбудеться пошук у базі даних тих страв, які містять інгредієнти, які ми вибрали. Ну, ось, наприклад, салат італіянський, можна на нього натиснути та побачити інструкцію по приготуванню. Також я написав сервіс, який запускається один раз, лише тоді, коли користувач не веде, запустив нашу апу. Він відправляє notification о 6-й годині вечора і кожного дня. Можливо, ви трішки не замітили, але коли ми виконуємо пошук по нашим продуктам, ми можемо побачити таг, на якому показуються найкращі результати, тобто це співпадання по всіх продуктах, які ми вибрали. Але я показав не найкращі результати, а всі результати. Тобто це співпадання по всім продуктам, які в нас є, і також, які нам ще потрібно докупити. Також на комп'ютері не видно, але ми намагалися максимально приблизитися до матеріал дизайну від Google. Floating button, анімація по кліпу, але дуже погано видно. Окей, а що? Тобто корма написав Андрій. Правильно? Це наш RDB, ORM, який ми використовуємо. А, то есть вы завязали какую-то библиотеку, которую вы написали Creative, да? Да. А на каких-то GitHub есть? На GitHub. Окей. Питание?